Розбив телефон – це не біда. Ми у Mobigo робимо ремонт будь-якої складності. Потрібно замінити заднє скло – звичайно, зробимо. Потрібно замінити екран, ремонт Face ID і заміна акумулятора. До речі, найпопулярніша функція. Наші акумулятори дуже гарної якості, без ніяких помилок, графіки, відсоток акумулятора, і все працює ідеально. Якщо хочеш подивитись прайс, став плюс, скинемо тобі ссылку на наш сайт. Всі ціни на ремонт актуальні. Тому, якщо потрібен ремонт, пиши нам, і із ось такого роздовбиша ми зробимо тобі як новий.